друзі, сьогодні вам покажу, що я вмію грати на піаніні. Якщо ви мені не вірите, я вам покажу. Вірите? Пісенька, яка? Добре. Якщо не вірите, я вам покажу. Тепер я хочу вам показати своє. Ну, давай. Давай заграй, а я любив, покажи з якої нотки один разок. Дивіться, дивіться як треба, дивіться на мої пальці, приближи, будь ласка, камеру. Молодець, Івуся. За два рази її показали і все зіграла. Тепер своє давай. Давай. Це якийсь вовк був і якась пташечка, так? Ні, це воюють. Це добре воюють. А це зло. А так? Це злі. Ну нічого, добро переможе, правда? Я знаю. Це Баба-Яга. Це вовк. Це ведмідь. Це буде? Це буде? Злий безсмертний. Це всі які сили не чисті. А ти вмієш двома руками одночасно грати? Угу. Ану, покажи. А давай десь отут. Якщо буде рок? Ого. А сумна? Дійсно сумна. А весела? Це яка? А така, щоб на ніч колискова, яка буде колискова? Всі заснули. Давай я буду грати ніжно, а ти можеш. Що, спати чи співати? Та я так не вмію, я в день не можу заснути. Ти можеш? Я не можу в день спати. Подивимось.